вони боляче б'ють окупантів. Єсть! Красавчик. Коли робиш пуск, то це близько не нагадує реальність. Все здається, як в грі. На українському фронті палають російські танки. Є! Тихо! У нас була дуже гарний день. Ми за десь за 2 години влучили у 3 цілі. Один постріл і немає панцерника за кілька мільйонів доларів. Нижче, в лоб. Давай, друже, в лоб. Дуже добре, влучено. 3 танка і плюс по нашій наводці розрахунок СПГ 7 чоловік. Пішло спати. Бути протитанкістом нелегко. Дотягти обладнання, яке сумарно важить понад 100 кілограмів, та іще з повним боєкомплектом іспит на витривалість. Для ворога вони ціль номер один. Їх боїться будь-яка важка техніка. Якщо техніка стоїть на цьому розстоянні, то дуже удобно. Вистріл і просто доводиш ракету пультом. Якщо техніка рухається, звісно, це гораздо складніше. Чим далі, тим складніше, тому що точка маленька і приходиться вести. Плюс еще в этот момент адреналин, и рука потряскивается, и поэтому гораздо сложнее попасть. Хлопці з протитанкової роти 80-ї окремої десантно-штурмової бригади б'ють московитів на Бахмутському напрямку. В районі Кліщіївки нині ворог відчайдушно намагається повернути втрачені позиції. Кидає в атаку піхоту і танки. Російська техніка – це якраз їхній профіль. 10 секунд, що я вже все зробив, всі маніпуляції, навівся на нього. І далі воно долітає, і все. До 100% ви? Да. Переконані. Звичайно, таке як відстань 3 кілометри, це якраз така середня, сама ліпша відстань. Вітчизняний протитанковий комплекс «Стугна» здатен нищити ворога з відстані до 5 кілометрів. І робить це добре, кажуть військові. Якщо ворожий танк потрапив у приціл, шансів уціліти в нього майже нема. Воно ж для того і придумано. Воно придбає динамічний захист і далі кумулятивний заряд пропалює танк. Тобто, якщо там буде, скажімо, хоча б 50, може чуть менше процентів заряду в танку, башню може вирвати. Якщо буде менше в нього БК, башню не вирвати, він просто згорить. Харків'янин Єгор до повномасштабного вторгнення Росії працював дитячим тренером з карате. Торік улітку пішов воювати. Каже, не пробачить росіянам те, що вони роблять із його рідним містом. Дуже сильно зол, тому що це мій рідний город, і кожні вихідні я гуляв по центру міста, і я приблизно розумію, де це відбувалося, і з якого там скоплення людей, навіть в 9-8. Навіщо оттуда стріляти? Взагалі, відповіді у мене немає, як у всіх, мабуть, в принципі. Зачем туди стріляти, зачем це робити? Там немає ні скоплення, ні воєнних, ні якихось там важливих адміністративних зданий, це просто жилі місця. Єгор каже, з кожним таким обстрілом його лють тільки зростає, як зростатиме і кількість знищеної ворожої техніки. Це його розрахунок, в один день знищив 3 російських танка. І вони виїхали прямо нам в лоб, і ми... Да. Саме складне в цьому всьому – це її знайти. Тобто, постійно іщеш, постійно смотриш в пульт. Джойстик управління, от. Це він. Ним наводиться ракета. Всі кнопки управління ракетою, пусками знаходяться з лівої сторони. Петро, оператор ПТРК «Стугна», розповідає, в Кліщіївці був випадок, коли працювати довелося і не по техніці. Штурмова група не могла просунутися, нам скинули координати і сказали знищити піхоту в укритті. Потім, коли вже штурмова група просунулася, там було близько 15 чоловік особового складу противника. В якому стані вони були? Багато 200-х і 300-х. Ну, цілих не лишається. Хлопці кажуть, раніше навіть не уявляли себе протитанкістами, але зараз дуже пишаються своїм підрозділом. Десантники впевнені у нашій перемозі і роблять усе можливе, аби наблизити цей час. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.